дій можливі. Саме оптимістичний – це продовження на рік, так як він був в минулому році. Але ж, знову ж таки, ми вже знизу просто так ще сильніше будемо вимагати здійснення перехідного періоду, тому що для того, щоб перейти на ринкові рейки, треба зрозуміти, яка з якою ціною ця послуга буде надаватися населенню. І відповідно, чи будуть нести навантаження в зв'язку з цим перехідним періодом державні місцеві бюджети. Оскільки є певна бюджетна ж дисципліна, для того, щоб цей перехідний період зробити, ви розумієте, в кожному бюджеті треба закласти якісь витрати. В державному, в місцевому, в обласному це робота підготовча. Вона марудна, вона важка, але її, ну, на мою думку, необхідно зробити. Це перший оптимістичний сценарій. Потім через рік чи через той період, там, де воно пройшло, з роз'ясненням населення ми входимо в цей період. Можливо, там треба перерахувати субсидії, правильно? Тобто, в зв'язку з виникненням збільшення навантаження. Десь переглянути, можливо, середній рівень заробітної плати, десь під економіку підняти. Тобто, от ці заходи проводяться. Середній період, той, який зараз ходить розмова, це відстрочення на 2 місяці. Середній період. На мою думку, це не вирішує нічого. 2 місяці – нереально короткий термін для того, щоб вирішити нагальні питання, які ставляться в рубах. Ну і песимістичний сценарій – це 1 травня, відповідно відключення Полтавгазу від споживання, оскільки, як вам сказати, підприємство, яке має заборгованість 500 мільйонів, черги на постачання газу немає. Навіть якщо Нафтогаз, він десь вже, Андрій Кубарев виступив, ми кажемо, ми відпустимо, хай укладають погоду. Ну, нехай, це нехай, є певна частина коштів, яка буде знаходити, ну, надходити на наші рахунки. І я скажу більше, по позовній роботі відразу нам виставили позовні заяви на 140 мільйонів гривень. От відразу. Тобто, біда не приходить одна, відразу. Для того, щоб, як це кажуть, чи добити, чи